Один з перших концертів в цьому сезоні – це буде повтор програми «Козаків Поділля», яку ми робили на закриття сезону. Програма пройшла з величезним успіхом, з абсолютним рекордом відвідуваності глядачів. Тому 11 вересня ми з приємністю повторюємо програму «Ми тебе, Україно, захищаємо» ансамблю «Козаки Поділля». І наступна нова програма «Козаків Поділля» відбудеться вже 14 жовтня. Симфонічний оркестр готує також дуже багато цікавих концертних програм. Зокрема, відкриє сезон відомий польський диригент Роман Ривакович, де буде виконана музика сучасних українських композиторів Ігора Щербакова та Богдана Фроляк.